Тростянець звільнений від російської окупації. Сьогодні, силами 93-ї бригади Холодний Яр за допомогою територіальної оборони і місцевих партизанів, місто Тростянець на Сумщині звільнили від російських окупаційних військ. Холодноярцям вдалося вигнати еліту російських сухопутних військ Кантемирівську танкову дивізію. Цьому передувало ураження командного пункту разом із керівним складом 96-ї окремої розвідувальної бригади ще в перші дні оборони Охтирки і боїв за Тростянець, зазнавши низки невдач російська армія, Мія втікала з Тростянця, лишаючи озброєння, техніку та боєприпаси, які 93-я бригада використає для звільнення інших українських міст від окупації. Слава Україні!